А вот это класс. Ох, смотри, какой хороший. Ось це вже наближені, лише вони мають бути більші у нас. От такі мають бути. Ой, у нас і паучок з нами. О. Давай, паучок. Так, це один, другий, так? Другий. Давай ми порахуємо. А зараз тут ще є. Давай ми порахуємо їх. Два поки що. О, тут три, чотири. Є там більше? Так. А от він прийшов. Дивись. Ух ти. Наркомофіна. От вони. Так. Клас. Це. І там є хлопець. О, хлопчик. Тут хтось був. Нічого. Бачиш, хтось був. А, ну це трошечки пізніше, могли бути декілька днів тому. А от весь який заховався. О! Весь який цей. Тут о, хлопець. О, і тут. Це маленький, а деякий цей. О! Ух, це три які. Оце вже наближені, отакі мають бути лише великі. І отут, дивись, сюди. Дивись, дивись, дивись. Беремо його? Да, беремо. Що це? Йому скучно буде, страшно тут у лісі. Він маленький. Ух ти. О, бачиш. І це ми ще все тут не обійшли. А ну, покажи. О, бачиш. Скільки у нас. Ми вже не рахували, але трошки є. Клас.